говорю, он не поедет, он поедет. Да, никакого не нельзя. Не, лаву. Я зрозумів. Дякую. Доброго дня. Вы журналист, да, я так понимаю, по судьи-аппаратуре. Документы у вас есть? Ну, вот смотрите, не пустите. Аппаратура дорогая. Да, да. Вот, смотрите, чтобы не упало. Запястье. И документики ваши. Документы. Надеюсь, там же у вас аккумуляторы. Ну,
Я для виду там, знаете, чтобы нас начать. Бла-бла, классно. Да. А тут подняли такого кипа. Аж там хорошо. Я не знаю, за что мне. Нет. Ну, я сейчас досмотр сделаю, ну, визуальный. Ага, все. Дайте температуру померить. А, мерили, да, уже хорошо? Давайте, внимание. Поднимайтесь наверх пока. Да, Ну да, там уже будет заседание, тогда пригласят нас там секретарь. У вас уже заседание закончилось?
оголошується відкритим. Ділявера Лінтеровича та Абутаїнова Сейтомера Хусейновича за частиною 2 статті 206 Кримінального кодексу України до суду з'явилися. Прошу надати самих потерпілого адвокат Павленко обвинувачений Являєва Міндовіра за суд Джердіна, включення судового Справа буде слухатися головуючою суддею Долаловою за участю секретаря Мироненка. Чи буде відводити складу суду? Відводу немає. Самих потерпілих немає. Відводів немає. Обвинувачення Являєв. Довіряєте суду слухати справу? Скажіть на запиті. Так, у нас є заміна прокурора у справі. Буде приймати участь прокурор Черната Катерина Олександрівна. Наданий до суду наказ про її зарахування до Луцької окружної прокуратури Херсонської області з 15 березня 2021 року. Та постанова про зміну групи прокурорів у кримінальному провадженні від 16.03.2021 року. Керівника Луцької окружної прокуратури Херсонської області Кудрявченка. Призначити групу прокурорів, до складу якої входить Ліхтаренка, Серебрянська, Вінницька, Крикозюк та Черната. Черната Катерина Олександрівна, так буде приймати участь за мною? Відводів будуть? Відводів немає. Немає відводів. Так, до суду також наданий договір про надання правової допомоги, укладений між Абутаїновим Сейтомером Хусейновичем та адвокатом Джербіновим Марленом Мамутовичем. Тобто ви будете і обох. Також надана до судового розгляду позовна заява товариства з обмеженою відповідальністю «Авантаж-7» про відшкодування заподіяної кримінальним правопорушенням майнової шкоди. Копію ви надавали? Я прошу вашого дозволу, я в своєму засіданні зараз копію. Я до цього моменту мав розмову, але сторони сказали, що в своєму засіданні вручити. Що немає заперечення, я хочу вручити. Вручайте заяву. Позовна заява. Так, потрібен час? Ні, ваше не потрібно. Пам'ятки ви отримали, так, про права? Зрозуміло вам все? Пояснювати не потрібно? Так, тоді суд оголошує про початок судового розгляду. Надає слово прокурору для оголошення обвинувального. Шановний суд, до дозволу суду та учасників процесу я оголошую короткий вигляд обставин. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер 420 202 31 14 5.023 від 16.03.2020 року стосовно Являєва Ділявера Лінтеровича 24.02.97 року народження, уродженця села Тургенєва Джанкойського району Автономної Республіки Крим, мешканця СМТ Новоолексіївка Калінічського району Херсонської області, вулиця 30 років, жовтня 61, громадянина України, кримського татарина, освіта середня, неодруженого, непрацюючого, депутатом не являється, раніше несудимого, та Абутаїнова Сейтомера Хусейновича 15.04.90 року народження, уродженця і мешканця СМТ Новоолексіївка Калінічського району Херсонської області, вулиця Нова, 10, громадянина України, кримського татарина, освіта середня, спеціальна, одруженого, непрацюючого, депутатом не являється, раніше несудимого. Являєва Ділявера Лінтеровича обвинуваченого наступного. Товариство з обмеженою відповідальністю «Авантаж-7» розташоване в місті Київ, проспект Відрадний, будинок 95/А2, код ЄДРПО 42 43 51 74. У відповідності до статуту підприємства, затвердженого
рішенням загальних зборів учасників номер 1 від 3.9.2018 року являється юридичною особою приватного права, метою діяльності якого є здійснення господарської діяльності, одержання прибутку та використання його в інтересах учасників товариства, трудового колективу товариства, розвитку виробництва, вирішення соціальних задач суспільства в цілому та окремих його верств і громадян, та здійснює господарську діяльність на підставі ліцензії на право роздрібної торгівлі пальним, яка видана Головним управлінням Державної податкової служби Херсонської області Автономної Республіки Крим, міста Севастополя за номером 21-1-32-03-31-42-019-00-261 від 19.11.2019 року за адресою Харківське шосе 3, СМТ Новоолексіївка, Генічського району Херсонської області. 5.03.2020 року Ягяєв, використовуючи автомобіль ВАЗ-2107-0020 сірого кольору, реєстраційний номерний знак ВТ-1205ВІ за попередньою змовою з Абдул-Таїровим Сейтумером Хусейновичем 15.04.90 року народження, який використовував автомобіль Dacia Logan синього кольору, реєстраційний номерний знак АН-4890ВА та не встановленими в ході досудового розслідування особами на автомобілях ВАЗ-синього кольору, реєстраційний номерний знак Ж4420ЗН та Chevrolet Epica чорного кольору, реєстраційний номер ВТ-1069СВ всупереч встановленого порядку здійснення господарської діяльності в частині забезпечення свободи підприємницької діяльності, керуючись єдиним прямим умислом, спрямованим на обмеження діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Авантаж-7», пов'язаною з роздрібною торгівлею пальним, близько 12-ї години прибули до території АЗК номер 4 ТОВ «Авантаж-7», розташованого по Харківському шосе 3 СМТ Новоолексіївка Генічського району, районі 501 кілометру на автошляху Харків-Сімферополь, де, використовуючи вище зазначені транспортні засоби та особисте фізичне втручання, блокували під'їзні та виїзні шляхи АЗК номер 4 ТОВ «Авантаж-7», чим обмежили доступ до об'єкту господарювання пересічним громадянам та працівникам підприємства, чим призупинили діяльність ТОВ «Авантаж-7» на вказаному об'єкті господарювання до 17 години 33 хвилин 05.03.2020 року, висунувши вимоги щодо звільнення з посади начальника АЗК номер 4 ТОВ «Авантаж-7» Скринецької Наталії Олександрівни. Таким чином, Ягяєв Ділявер Лінтерович вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 206 Кримінального кодексу України, а саме протидія законній господарській діяльності, тобто протиправна вимога припинити займатися господарською діяльністю чи обмежити її, поєднана з незаконним припиненням або обмеженням діяльності на інших об'єктах та обмеження доступу до них за відсутності ознак вимагання, вчинено за попередньою змовою групою осіб. Обставин, що пом'якшує покарання обвинуваченого Ягяєва відповідно до статті 66 Кримінального кодексу України не встановлено. Обставин, що обтяжують покарання обвинуваченого Ягяєва відповідно до статті 67 Кримінального кодексу України не встановлено. Також Абдул-Таїров Сейтумер Хусейнович обвинувачується органом досудового розслідування в наступному. Товариство з обмеженою відповідальністю «Авантаж-7» розташоване в місті Київ, проспект Відрадний, будинок 95А2, код ЄДРПУ 4243-5174 у відповідності до статуту підприємства, затвердженого рішенням загальних зборів учасників номер 1 від 3.9.2018, являється юридичною особою приватного права, з метою діяльності якого є здійснення господарської діяльності, одержання прибутку та використання його в інтересах учасників товариства, трудового колективу товариства, розвитку виробництва, вирішення соціальних задач суспільства в цілому та окремих його верств громадян, що здійснює господарську діяльність на підставі ліцензії на право роздрібної торгівлі пальним, виданої Головним управлінням ДПС України в Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі за номером 211-00-314 2019 30261 від 19.11.2019 року з терміном дії до 21.11.2021 року на автозаправочному комплексі номер 4, розташованому за адресою Харківське шосе 3 в СМТ Новоолексіївка Генічського району Херсонської області. 5.03 Абдул-Таїров Сейтумер Хусейнович 90-го року народження, використовуючи автомобіль Dacia Logan синього кольору, реєстраційний номерний знак АН-4890ВА за попередньою змовою з Ягяєвим Ділявером Лінтерович 24.02.97 року народження, який використовував автомобіль ВАЗ-2107-0020 сірого кольору, реєстраційний номерний знак ВТ-1205ВІ та не встановленими в ході досудового розслідування особами на автомобілях ВАЗ
білого кольору, реєстраційні номерні знаки Ж4420 ЗН та Chevrolet Epica чорного кольору, реєстраційний номер ВТ-1069 СВ всупереч встановленого порядку здійснення господарської діяльності в частині забезпечення свободи підприємницької діяльності, керуючись єдиним прямим умислом, спрямованим на обмеження діяльності ТОВ «Вантаж 7», пов'язаної з роздрібною торгівлею пальним, близько 12-ї години прибули до території автозаправочного комплексу номер 4 ТОВ «Вантаж 7», розташованого на Харківському шосе номер 3 СМТ Новоолексіївка Генічського району, в районі 501 кілометру автошляху Харків-Сімферополь, де, використовуючи вище зазначені транспортні засоби та особисте фізичне втручання, блокували під'їзні та виїзні шляхи автозаправочного комплексу номер 4 ТОВ «Вантаж 7», чим обмежила доступ до об'єкта господарювання пересічним громадянам та працівникам підприємства, чим призупинили діяльність ТОВ «Вантаж 7» на вказаному об'єкті господарювання до 17 години 33 хвилин 5.03.2020 року, висунувши вимоги щодо звільнення з посади начальника АЗК номер 4 ТОВ «Вантаж 7» Скринецька Наталія Олександрівна. Таким чином, Абдул Таїров Сейтамер Хусейнович вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 206 Кримінального кодексу України. Протидія законній господарській діяльності, тобто протиправна вимога припинити займатися господарською діяльністю чи обмежити її, поєднана з незаконним припиненням або обмеженням діяльності на інших об'єктах та обмеження доступу до них за відсутності ознак вимагання, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Обставини, що пом'якшують покарання обвинуваченого Абдул Таїрова в ході досудового розслідування відповідно до статті 66 Кримінального кодексу України не встановлені. Обставини, що обтяжують покаранням обвинуваченого Абдул Таїрова відповідно до статті 67 Кримінального кодексу не встановлені. Потерпілим у кримінальному провадженні є товариство з обмеженою відповідальністю «Вантаж 7», розташоване в місті Києві, проспект Підрадний, будинок 95А2, код ГДРПУ 4243 51 74. Обвинувальний акт підписаний заступником начальника слідчого відділу Генічського ВП ГУНП та затверджений керівником Генічської місцевої прокуратури. Прошу представник потерпілого позовну заяву. Дякую. Якщо суд дозволить на заперечення частини процесу, результативну частину. Заперечення. Немає. Шановне суд, товариство з обмеженою відповідальністю просить визнати товариство з обмеженою відповідальністю «Вантаж 7», розташоване місто Київ, проспект Відрадний, будинок 95А2, ЄДРПО 42 43 51 74 цивільним позивачем, розглянути зазначений цивільний позов у кримінальному провадженні, стягнути з Яляєва Дмитра Валентиновича та Абдул Таїрова Сейтамера Хусейновича солідарно на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Вантаж 7» заподіяне кримінальним правопорушенням майнову шкоду, вигляді недоотриманого доходу від здійснення господарської діяльності у розмірі 26 831 гривень, а також заробітної плати працівникам за час простою об'єкту у розмірі 4800 гривень, всього у розмірі 31 631 гривня. Все. Обвинувачення являє. Суд встановлює вашу особу. Назвіться, підійдіть до мікрофончика, назвіть конкретні дані. Адреса? Ім'я по батькові, Я адресу. Юрій Валентинович, 97-го року народження, 24.02. Уродженець. Уроженець Вінницького району, село Турбіна. А я Камінь. Мешкаєте. Олексіївка, Генічського району, Херсонської області. Вулиця. 3-4 жовтня, ну зараз Лесі Український. Ще так. Громадянин України. Так. Національність кримський татарин, так? Так. Освіта яка у вас? Середній. Одружені. Ні. Дітей маєте? Ні. Депутатом не являєтесь? Ні. Інвалідом, так? Ні. Інвалідом так? Ви заслухали обвинувальний акт. Вам зрозуміло, в чому ви обвинувачуєтесь? Так зрозуміло. Ви визнаєте себе винним? Ні. Не визнаєте. Позов визнаєте? Ні. Покази будете давати? А? Покази будете давати? Так. В кінці. Ну, то ми з'ясуємо.
Так, присаджуйтесь. Абутаїра Сейтумер Хусейнович, ваші дані. Абултаир Сейтумер Хусейнович, 15.04.90 года рождения. Уродженець. Украина, да, в Алексеевке. Проживаю новая здесь, в Алексеевке. Громадянин. Украина. Освіта. Средняя. Одружені. Да. Дітей маєте? Ну, дай Бог, через 2 дня на остановку. Маєте? Через 2 дня, говорю, дай Бог, остановку. Працюєте Ні, депутатом? Ні. Не являєтесь. Інвалідом? ні. Так, вам зрозуміла суть обвинувачення? Так, Знаєте ви себе винним? ні, Позов не визнаєте? Позовні вимоги? ні. Покази давати будете? Так, в конце. Так, присаджуйтесь. Ті суд з'ясовує учасників щодо обсягу доказів, які підлягають дослідженню, з урахуванням думки обвинувачення, в зв'язку з невизнанням вини. Шановний суд, зважаючи на думку обвинувачених щодо і покази обвинувачених стосовно бажання надавати покази по вказаному обвинуваченню, але після дослідження обставин справи прошу встановити наступний порядок з'ясування обставин справи. Прошу викликати в судове засідання в якості свідків Скринецьку Надію Олександрівну, Молчан Олександра Олександровича, Куксачову Наталію Олегівну, Овсянікова Олександра Олександровича, Козленка Максима Сергійовича, Данільченка Олександра Володимировича, Сорокіну Ірину Анатоліївну, Фурсова Олексія Сергійовича, Усманова Мустафу Егоровича, Ахтемова Ервіна Муслюмовича, Щупак Анну Вячеславівну. Крім того, я прошу в ході судового розгляду дослідити наступні письмові докази, а також переглянути відеозаписи. Наступні письмові докази: витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, рапорт, протокол прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення, статут ТОВ «Авантаж», виписку з єдиного державного реєстру юридичних осіб, витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, копію ліцензії ТОВ «Авантаж», постанову про виділення матеріалів, протокол огляду місця події з додатками, постанову про визначення речовими доказами, протокол огляду місця події з додатками, постанову про визнання речовими доказами, протокол тимчасового доступу до речей і документів, протокол ознайомлення з фактичними результатами технічного фіксування з додатками, протокол ознайомлення з фактичними результатами технічного фіксування з додатками, протокол ознайомлення з фактичними результатами технічного фіксування з додатками. Вказані дії були проведені зі свідками в ході досудового розгляду, а також характеризуючи матеріали на обвинувачених Ягяєва та Абдултаїва. Всього є так, ці питання? Так. Разом з адресами та засобами зв'язку з вказаними свідками. Ну, у вас було питання? Так. Так, давайте дослідимо. Шановні суди, надязано з думки прокурора про виклик на свідків та дослідження письмових доказів, а також матеріал справи є довідка про заподіяну шкоду. Я не почув, можливо, прокурор показав про цю довідку. Вона є матеріал справи, я її долучив до цивільного позову. Також дослідити цей доказ, матеріал справи знаходиться. І я надавав попередній орієнтований розрахунок судових витрат, також пізніше повернувся до цієї довідки. Інших попитань немає. Тобто допит свідків, речові докази дослідження, письмові докази і допит обвинувачення. Так. Шановні
Суд, користуючись правом вступної промови, передбачено статті 349, на даній стадії хотів би звернути увагу суду на ті порушення, які мали місце під час досудового розслідування до направлення обвинувального акту до суду. Стосуються вони порядку, який викладений у статті 290 Кримінально-процесуального кодексу України, який є імперативним і жодних інших альтернатив виконання вимог статті 290 у нас не передбачено. Прошу вас ще долучити вступну промову. Так, Це вступна промова з приводу того, що я зараз буду говорити суду. Тут в вступній промові у вас ще викладені безпосередньо норми статті 290, тому цитувати їх не буду, лише буду акцентувати увагу в той час, як буду говорити про ті порушення, які були допущені стороною обвинувачення при відкритті матеріалів кримінального провадження. За результатами конфіденційних бесід з моїми клієнтами, встановлено, що при відкритті матеріалів кримінального провадження досудового розслідування обвинуваченому, нині вже обвинуваченому, на той час ще підозрюваному Яг'яєву, було надано можливість ознайомитися лише з одним колом кримінального провадження і отримання копій тих відеозаписів, які йому передали на флеш-носій. Якщо відкрити і подивитися в протокол відкриття матеріалів сторонам Яг'яєва, там зазначається про 2 томи, тобто з другим томом він фактично не ознайомлювався. Більш того, ваша честь, відповідно до статті 290 про відкриття матеріалів і ті найменування документів, до яких надано доступ, ці найменування мають бути зазначені або в протоколі, або в розписці. Це залежить від того, яким чином там все це відбувалося. В даному випадку в протоколі відкриття матеріалів в стороні захисту, ці найменування документів, я ще звертаю увагу, жодного з тих, які сьогодні перерахував прокурор і просить дослідити у якості доказів, зазначено не було. В даному випадку, ваша честь, виникають обґрунтовані сумніви у повноті виконання стороною обвинувачення норм щодо обвинуваченого Яг'яєва. Що стосується обвинуваченого Абултаїрова, також в конфіденційній бесіді було встановлено, що ним взагалі не надано для ознайомлення. Ці матеріали в протоколі зазначено том 1, 2, том 2. В протоколі немає найменування тих документів, до яких надано доступ. Також його було обмежено у праві отримати відповідні копії документів, як також передбачається статтею 290 Кримінально-процесуального кодексу України. Окремо хотілося б, ваша честь, зазначити на ті порушення, які допущено при складанні самого протоколу до тих вимог, які зазначені в статтях 103, 104 Кримінально-процесуального кодексу України. Зокрема, не зазначено повну посаду, ім'я та по батькові особи, яка проводить процесуальні дії, не зазначені імена по батькові, дати народження та адреси осіб, які беруть у ній участь. Окремої уваги також заслуговує те, що, ваша честь, якщо відкрити реєстр матеріалів досудового розслідування, ми там не побачимо із вами такої процесуальної дії, як допит підозрюваних. Таким чином, ваша честь, сторона обвинувачення фактично позбавила права на захист як Абултаїрова, так і пана Яг'яєва надавати суду докази, висловлювати свою позицію з приводу тієї підозри, яка на той час була їм висунута. Тому це сторона захисту вважає грубим порушенням вимог КПК стосовно тих
фундаментальних, так скажімо, принципів кримінального провадження, коли як прокурор, як слідчий, так і суддя мають досліджувати всі обставини кримінального провадження, які розслідуються у повному обсязі. В даному випадку ми бачимо, ваша честь, наочно, що це є неповнота, і ті порушення, які допущені при відкритті матеріалів кримінального провадження, фактично позбавляють прокурора можливості довести, які саме докази були відкриті, і саме найменування цих документів. Я ще раз, ваша честь, зверну увагу, що ця норма є безальтернативною. Зазначення у протоколі допиту перший том стільки-то аркушів, другий том стільки-то аркушів не є підтвердженням виконання цієї норми статті 290. Тому, ваша честь, прошу врахувати ці доводи під час визначення порядку дослідження доказів і також визнати ці докази недопустимими до дослідження судом з врахуванням вимог статей 86, 89 КПК України. Якщо ж все ж таки суд прийде до рішення, що в даному випадку стороною обвинувачення чіткі, так скажімо, чітко дотримані вимоги статті 290 і прийме рішення досліджувати ці докази, тоді, ваша честь, просив би запропонувати такий порядок: дослідження письмових доказів, допит свідків сторони обвинувачення, після цього вже допит обвинувачення. Чому саме такий порядок? Оскільки при допиті свідків можуть виникнути деякі питання, із метою можливості надання деяких документів, на які в тому числі посилалася пані прокурорка, тому я вважаю, що спочатку треба дослідити письмові докази. Ну, в принципі, весь цей перелік, який був наданий прокурором. Ну, не все решта. Не надавали, так, матеріали справи? Бачите, на стадії виконання вимог статті 290 КПК України Ягяєв фактично ознайомився з одним томом, про що, про це є підтвердження, це роздруківка першого тому, другого тому, тобто в нього в електронній формі немає, хоча і було надано доступ. Тобто це виникає обґрунтовані сумніви в ознайомленні з другим томом. Що стосується обвинуваченого Мутаїрова, взагалі не надано для ознайомлення, тобто, в принципі, за ці обставини не спілкувалися, просто, як кажуть, прийшов, розписався, що сказали, написав, взяв обвинувальний акт за нього, теж розписався і пішов. Шановні суд, в матеріалах досудового розслідування міститься протокол про надання доступу до матеріалів досудового розслідування, датований 16.06.2020 року, який підписано Ягяєвим Діляром. І слідчим зазначено, що у приміщенні СВ надано доступ до матеріалів досудового розслідування номер 420-202-3114, 5.023 у двох томах, зокрема перший том на 76 аркушах, другий том на 87 аркушах. Аналогічно протокол надання доступу до матеріалів досудового розслідування від 16.06.2020 року надано доступ обвинуваченому Абдул Таїрову до матеріалів кримінального провадження номер 420-202-3114, 5.023 у двох томах. Том 1 на 76 аркушах, том 2 на 88 аркушах. Оскільки стороною обвинувачення надавався доступ до всіх матеріалів досудового розслідування, а їх зібрано в двох томах, вони оформлені в відповідності до вимог Кримінального процесуального кодексу України, а також до вимог інструкції
відомчої інструкції органів Нацполіції, тому я вважаю, що стороною обвинувачення додержано вимоги 290 статті 290 Кримінального процесуального кодексу України. Наполягаю на долученні письмових матеріалів, зібраних в ході досудового розслідування. Також я наполягаю на встановленому порядку, який був запропонований мною, оскільки свідків, які просить викликати наступне судове засідання сторона обвинувачення, вони є фактично очевидцями подій, які відбувалися, і їх покази невідривно пов'язані з письмовими матеріалами кримінального провадження. Письмові матеріали кримінального провадження, вони зібрані в формі, прошиті, пронумеровані, тому я їх надаю до суду зараз. Однак прошу їх оголосити після допиту свідків в рамках кримінального провадження. Це у вас вже зведений, тобто з автоматом? Так, ваша честь. Інший том матеріалів кримінального провадження, він стосується більше проведення процесуальної дії, саме в ньому містяться протоколи надання доступу до матеріалів, які підписані обвинуваченими. Ваш честь, я хотів би ще раз заакцентувати увагу суду на вимоги частини 9 статті 290, де чітко зазначено про зазначення найменування таких матеріалів. Тобто це, грубо кажучи, має бути своєрідний опис документів із зазначенням найменування саме документів. Тобто, якщо це протокол огляду місця події, там допис свідка такого-то, чи там чи ще. Тобто, ваша честь, це чіткі імперативні норми до відкриття матеріалів досудового розслідування. На щастя, по-іншому ані слідчий, ані прокурор діяти не можуть. Тому, ваша честь, в даному випадку заперечуємо проти долучення взагалі цих матеріалів зараз і просимо, взагалі, якщо суд прийде до висновку досліджувати ці докази, отримувати їх від прокурора одночасно, оскільки наявність цих матеріалів суду до моменту їх дослідження може, можливо, я ваш честь, я звертаю, можливо, не те, щоб висичити ту упередженість, а те, що суд вже матиме доступ до тих документів, які в судовому засіданні ще не досліджені. Ваша честь, дякую. Так, давайте вже тоді допит свідків, а потім вже будемо визначатися з письмовими, чи який належний, який неналежний. Сторона запису заявила клопотання про те, що не було надано тому для ознайомлення. Тому, якщо суд вважає за потрібне, він прийме зараз матеріали. Якщо ні, то нехай повертає їх прокурору, я буду їх долучати вже в ході судового розгляду до допиту свідків. Коли буде дослідження? Оскільки все одно, якщо навіть є доступ до матеріалів у суду, це все одно буде суперечити принципу безпосередності дослідження доказів, який буде відбуватися тільки в судовому засіданні. Так, якісь ще думки є? Немає ваших. Так, а представник потерпілої особи буде приймати участь? Ну, тобто саме там власник чи... Ніж суддя представником потерпілого буде приймати участь у розгляді справи. Не буде. Заява буде там? Ну, надамо так. І я теж вважаю, що за потрібно допитати свідків, а потім проходити вже до дослідження письмових доказів, оскільки з доповіді захисника можливо ці питання треба було вивчити у підготовчому судовому засіданні, і вони могли бути підставою для повернення обвинувального акту. Але про це не було заявлено стороною захисту,
це є тактика захисту, можливо, я нічого проти цього не маю. Але на сьогоднішній день я вбачаю наступне, що треба допитати все ж свідків, вивчити письмові докази і надати вже цим доказам, як показам свідків, так і письмовим доказам, дати вже правову оцінку. Чи ознайомились обвинувачені з матеріалом справи чи ні, захисник, сторона захисту каже ні, наприклад. Прокурор каже так і надає суду відповідні докази. Отже, на сьогоднішній час зараз неможливо вирішити питання, як є дійсно. Я вважаю, що відповідь буде тільки тоді, коли належним чином буде в повному обсязі досліджено і покази свідків, як докази, і письмові докази. Після цього суд зможе прийняти відповідне правове рішення. Послухавши думку учасників процесу, ухвалив встановити такий порядок обсягу доказів, які підлягають дослідженню, допит свідків, дослідження письмових речових доказів і потім допит обвинувачення. Так, на теперішній час є свідки? Немає важких. Немає жодного, так? Немає. Тоді суд відкладає судове засідання для виклику свідків, забезпечити свідків. По виклику, судового виклику нам буде забезпечено явку. На 21 травня. Так цілий день, щоб, якщо Ви сьогодні були готові ще скільки клопотань підготували? Ну добре, я просто. На котру годину? бути зранку на 9 годину. Зараз отримаєте повісточки.